Сенечка, я люблю тебе. Доброволець Антон Ясинський з позивним «Мажор» прибув у ваше розпорядження. В армії служив? Ні. Я должен. Я повинен бути тут. А що ти відчуваєш, коли людей вбиваєш? Мам, успокойся, я... Я не могу сейчас говорить, у нас тихий час. Якщо ми тут, значить згодні розплачуватись за минуле, захищати теперішнє і нести відповідальність за майбутнє. Ти в Counter-Strike грав? Ну, то же саме гра така, не бойся. Все не настояще, пройдеш один тур, він перейдеш на следующий, понял? Ця війна змінила багатьох. Ця війна змінила Україну. Кіборги, Донецьк, аеропорт, що перетворився на руїну. Трупний запах, попіл і вогонь. Смерть приносять гради, міни, танки, під із чорних випалених скронь, глина, гільзи, попіл і уламки. Та стоять дев'ятий, ворон, гном, абрикос, богема, маршал, цезар. А над ними небо полотно, а у них життя навіть стрілеза. То чиїсь батьки, брати, сини, з Харкова, із Києва, зі Львова, шахтарі, таксисти, в час війни кіборгами стали тимчасово. Казка, броник, Берті, автомат. Друг надійний, що прикриє спину. Доброволець, патріот, солдат. Наш герой і гордість України. Утримуючи зруйновану будівлю аеропорту під своїм контролем протягом 242 днів, наші воїни стали справжнім живим символом мужності та героїзму. За самовідданість та незламність їх прозвали кіборгами. Послухаймо спогади тих, хто вижив. Аеропорт був буфером між двома світами. Аеропорт утримували з власної волі не кіборги, а звичайні люди. Усі були рівні, кожен вартий, не більше, не менше свого життя. Ми на вежі на Різдво колядували. Було 24 градуси морозу. Аеропорт – символ того, що перемагає дух і правда. Поранені майже 3 доби повзли до Пісків. Усі були контужені, слабкі, поїсти нема коли, бій ішов невпинно. Наймолодший з нас мріяв одружитися, а загинув під уламками. Це, мабуть, найтяжче, що може бути, коли помирає твій друг. Мій друг Ігор вивів пораненого, а тоді повернувся назад. Його вбив Моторола. Ми бачили і чули тих, хто нас атакує, кадирівці і російський спецназ. Одного нашого задушили. А іншого спалили живцем. Ось із ким ми воюємо. Ця війна і оборона аеропорту сформували справжнє чоловіче покоління. Фраза про те, що не витримав бетон, а не люди, справедливо. Минає хвилина за хвилиною. Години, дні, тижні. Та де там? Роки. Навіть віки боротьби за незалежність. А за цей довгий період виболювання волі принесено в жертву найкращих синів і доньок. Міхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ще ми, браття, у своїй сторонці.